Леонід Підлісний був заручником гетто у Кам'янці-Подільському. Багато із спогадів розповіла йому мати, з якою він перебував у таборі, каже чоловік. В Кам'янець-Подільському гетто було гетто в гетто. Гетто в гетто. Там була віддільна, окремо відділена територія, яка називалася блокгаус номер 13. Або німці його називали спецкіндерпродукт. Робили медичні експерименти. З них брали шкіру, з них брали кров. На мене казали, от весь, струпи мастили чимось і дивилися, яка реакція. З часів гетто у Леоніда Підлісного залишився один страх, який йому не вдалося опанувати до цього часу. Страх перед собаками. Страх, я зараз боюся псів. Страх. Я ніби бачу здоровенних, злючих псів, готових розірвати, накинути. Вони ніби переді мною. Мені приверджаються високі, в чорній формі, з нагайкою в руках чоловіки. Я ніби їх бачу. Батько Леоніда Підлісного Йосип був партизаном. Каже, вижити їм з матір'ю вдалося завдяки одній з військових операцій. Взимку 43-го року групою партизанів було здійснено напад на охорону Кам'янець-Подільського гетто. В результаті цієї операції була звільнена група в'язнів. Винищення євреїв відбувалося у три етапи – з 1941 року до 1944 року, розповідає начальник відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області Юрій Олійник. Понад 140 тисяч осіб єврейської національності. Вони фактично проживали у містах та містечках. Ось, наприклад, в Кам'янці-Подільському проживало там майже 14,5 тисяч населення, це євреїв, це 38%. У Проскурові також майже 38% проживало від загальної кількості населення. Концтабори нацисти розміщували переважно у центральних частинах міста або селища, каже головний науковий співробітник відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області Віталій Галатир. У місті Проскурові гетто було на вулиці Нижня Берегова, це на сьогодні десь територія овочевого ринку, ближче до Південного Бугу, і там утримувалося близько 3 тисяч осіб єврейської національності. Причини виникнення Голокосту директор Українського інституту вивчення Голокосту Ігор Щупак пояснює так. Нелюдськість нацистської ідеології, на мій погляд, можна узагальнити до однієї фрази Гітлера, яку він вимовив. Тільки німець-арієць є те, що ми називаємо словом «людина». Окрім євреїв, знищували населення й інших національностей, додає Ігор Щупак. В Бабиному Ярі були розстріляні і інші вороги Рейху, тут були розстріляні і українські націоналісти, і роми, і радянські військовополонені, та й інші вороги Рейху. Всього під час Голокосту знищили майже 6 мільйонів євреїв. Та точної цифри ніхто не знає, каже Ігор Щупак. На теренах України десь 1,5 мільйони. На теренах Румунії загинуло близько 250 000. Дуже велика цифра по Угорщині. Більш ніж 500 000 євреїв. Загалом близько 6 мільйонів, але точну цифру, я думаю, ми ніколи не дізнаємось, тому що величезна кількість випадків, коли людей масово розстрілювали і не документували. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.